Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Budeme sa tu rozprávať o práci. Aktrisa. Herečka. Milióny. Milióny. Se koštuje. To stojí. Mne. Mne. Skilke. Koľko. Herec a herečka. Aktor. I aktrisa. 5. 5. Hodiny. Hodiny. 4. 4. Teatr. Divadlo. Inženér. Inženér. Novinár. Žurnalist. A. I. Dizajner. Dizajner. Mý človek, biznesmen. Môj manžel. Mý. Človek. Je obchodník. Biznesmen. Programátor a dizajner. Програміст і дизайнер. Журналіст і актор. Новинар а герець. Інженер а дизайнер. Інженер і дизайнер. Програміст і дизайнер. Програматор а дизайнер. Інженер і дизайнер. Інженер. Інженер. А дизайнер. І дизайнер. Мій тато актор. Мій отець є герець. Ви журналістка. Ви сте журналістка? Ви. Новинарка. Журналіст. Де ваш менеджер? Де є ваш менеджер? Мой манжел є обходник. Мій чоловік – бізнесмен. Мій дядько – журналіст. Мій стріко є новинар. Тото є Вікторія. Це Вікторія. Є новинарка. Вона – журналістка. Де є менеджер? Ні, де, але хто є менеджер? Хто? Менеджер. Перфектно.